У Дніпрі триває судовий розгляд справи про вбивство патрульних поліцейських Артема Кутушева та Ольги Макаренко. Обвинувачений – колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. На минулих засіданнях заслухали усіх потерпілих та свідків, вже вивчили 5 томів справи. Сьогодні перейшли до розгляду речових доказів. Це, за словами сторони обвинувачення, головний етап. Далі відбудуться дебати, до речі, зброю, з якої стріляли у патрульних, і досі не знайшли. Обвинувачений Пугачов, як і раніше, своєї провини не визнає та відмовляється давати свідчення проти себе. За своєю характеристикою різні, зокрема, це різного роду сліди біологічні, зокрема, крові, вилучені під час досудового розслідування в машині обвинуваченого, на місці події, сліди залишки зброї, гільзи, кулі, вилучені з тіл загиблих працівників поліції. Також інше, зокрема, взуття, одяг обвинуваченого, на якому збереглися також сліди кримінального правопорушення, зокрема, кров потерпілих. Докази можна поділити на об'єктивні або суб'єктивні. Суб'єктивні докази – це показання свідків, очевидців злочину, а об'єктивні – це дослідження експертні, які були проведені, дослідження речових доказів, в тому числі, які були вилучені з місця події обвинуваченого, в тому числі його одягу і взуття, на яких збереглися сліди, зокрема кров одного з потерпілих. Інакше, як під час вчинення злочину, ці сліди не могли виникнути на взутті чи одязі обвинуваченого. Нагадаємо, восени 2016 року Олександр Пугачов застрелив 2 поліцейських – Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Затримали підозрюваного того ж дня у лікарні, куди той прийшов по медичну допомогу. Один з поліцейських перед смертю встигнув вистрілити у Пугачова. Справу розглядає суд присяжних. Обвинувачують Пугачова за кількома статтями. Якщо його провину доведуть, чоловіку загрожує довічне ув'язнення.